Рахунки компанії «Львіввугілля» розблоковано. Таке рішення годину тому ухвалив Господарський суд Львівської області. Відтак, гірники Червонограда припинили акцію протесту. Відсьогодні шахтарі обіцяли блокувати відвантаження вугілля, якщо питання заборгованості не буде вирішено. Держава винна їм за 2 місяці – за січень і лютий. Рахунки «Львіввугілля» були заблоковані через борг підприємства за електроенергію. Рішення суду розблокувати рахунок ДП «Львіввугілля». Це дасть змогу розпочати виплачувати заробітну плату за січень шахтарям і вести фінансово-господарчу роботу на всіх 7 шахтах «Львіввугілля». Першу зміну вугілля не видобувається. Друга зміна з видобутку вугілля розпочнеться.